Знаєте, літературою багато не заробиш, тому я журналістику ніколи не покину. Тому що треба заробляти гроші. Жартома, але якщо... Ну, одне одному не суперечить. Питання від дуже молодої людини, але дуже в точку. Я, знову ж таки, ніколи це не говорив ніде, але в якийсь момент я все ж таки... От в мене був такий момент, коли я відчув, що в журналістиці я вже відбувся... Тобто, вже відбувся як крапка. Без продовження, тобто я відбувся вже в журналістиці як журналіст, і мені вже треба трошки розширювати свої постаці, і я сам до цього от йшов, і мені вже так стає тіснувато. Тому таке відчуття було, воно швидко пройшло. Ось, бо я постійно захоплююся своїми, своїми темами, мені дуже пощастило з країною. Тому що я завжди кажу, що я завжди люблю цю естетику занепаду, естетику конфліктів. Воно мені близьке, я в цьому люблю розбиратися, і мені в цьому плані дуже пощастило. Якби я жив в якійсь такій розміреній, розумієте, в розмірному Ліхтенштейні, то я б так нудьгував, я думав, боже, що це собі таки придумати якісь пригоди на свою голову. А так, то боже мій, ти живеш в Україні, ти просто маєш, ти тьма стресів, тьма викликів. Ти просто не маєш за що взятися. Ну, з країною мені пощастило, з професією також, тому це я не знаю навряд чи колись покину. Ну, поки що не планую, і поки що в мене вірять. І я як медіа-персонаж існую, то так буде далі. І це все легко суміщається, як бачите, всі програми. А до речі, сьогодні програма не вийде. Тому що я фізично нічого не встигаю сьогодні. Так що один раз можна пропустити, але в принципі одне одному не заважає, і мені здається, навіть оце буде допомагати. То для мене якесь певне таке рятівне коло, де я можу використати такі запасні шлюзи. Знаєте, тому що журналістиці – це професія, це фактажна професія, це професія величезної відповідальності, література абсолютно ні. Що голову збреде? Під свою авторську відповідальність ти можеш видумувати, передумати, комплікувати, додумувати, домоделювати. І це і є література, і в цьому і цінність, що це твориш зовсім іншу реальність, це не документалістика, знову ж таки. Тому воно мені якраз допомагає, воно мені, я відчув по тому рокові, власне, 16-му, коли готувалася ця книга, я відчув, як я сам себе збагачую, власне, вже як журналіст. Тобто я... Так, я розростаюся, і воно мені так імпонує, бо, знаєте, моя програма вже виходить 10 років, то скажу прямо, знаєте, при теперішніх мірках телебачення, то я вже не ветеран телебачення, я вже інвалід телебачення. Тобто стільки в екрані буває. Нормально, я на своїй, каравелі з трьома щоглами, і пішов відкрити море. Тобто воно одне одному не суперечить, я звів вільносе, почуваю журналістів, це моя улюблена професія, зрештою, я журналіста вчився. Це не хобі, це не волонтерська діяльність, не щось, це власне робота, і я до цього ставлюся професійно. Ну і може хіба коли за допомогою моїх дорогих читачів я буду мати такі прибутки, як, наприклад, там Еріх Еммануель Шмідт, який в Бельгії купив замок собі за два свої романи. От коли у нас в Україні таке буде можливо, напевно, я тоді зав'яжу з телевізором. Але це то не скоро буде. Але це дійсно.